Володимир Зеленський перебуває зараз із візитом у Рейк'явіку. Там він провів вже зустріч із прем'єр-міністрами Данії, Норвегії та Швеції. Повідомляє про таке офіційний портал президента України. Зазначають, що в фокусі уваги продовження підтримки нашої держави, зокрема, ключові потреби в оборонній сфері, фінансування українського виробництва, посилення української протиповітряної оборони та, власне, наших далекобійних спроможностей, повідомляє нам Офіс президента, також акцентуючи увагу на тому, що реалізація пунктів плану перемоги та підготовка до другого саміту миру в фокусі уваги. Зеленський подякував лідерам країн Північної Європи за підтримку. Я нагадаю, що в Рейк'явіку зараз проходить фактично засідання країн Нордичної Ради, зокрема, напередодні була інформація про те, що Україна запропонувала якраз нашим партнерам з Північної Європи озброїти по одному батальйону для української армії для продовження власне боротьби з російською агресією. З цього приводу новин ми поки не маємо, але на саміті, власне, якраз Україна-Північна Європа, Зеленський також зробив кілька заяв, які стосуються в тому числі і Ірану. Зеленський каже, що Тегеран поки не надавав Москві балістичні ракети. Далі я зацитую пряму мову. Іран вже ліцензували для Московії виробництво шахедів на території Росії. До того ж, вони пропонують пакети допомоги. Також ведуть поглиблений діалог про ракети, які Іран може надавати. За наявною інформацією, поки що Іран ракет не надавав, але вони про це говорять, заявив Зеленський. Фактично, якраз і, власне, коментуючи тему поглиблення зв'язків Росії, країни-агресора, з її союзниками. Також зараз ми бачимо ряд публікацій, які стосуються співпраці Росії і Північної Кореї. З цього приводу ми маємо вже реакцію як Пентагону, так і НАТО. Ну, а крім того, Південної Кореї, делегація якої прямує до України, і цього тижня, власне, проведуть ряд зустрічей для обміну розвідувальними даними, ну і не тільки. Тому, власне, це така остання актуальна інформація, яка стосується якраз нашої зовнішньополітичної роботи і комунікації із партнерами. А далі я би хотіла обговорити важливий матеріал, який з'явився на шпальтах впливової німецької газети, який, зокрема, так само і аналізує фактично нашу комунікацію із партнерами щодо, взагалі, варіантів завершення війни, ну і, власне, очікувань, а також готовності до компромісів з боку української влади. Почну з того, що Україна очікує, що Сполучені Штати першими запропонують варіант захисту НАТО в обмін на тимчасову окупацію територій. Знову ж таки, пишуть про це автори аналітичної статті впливового німецького видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. Як ми пам'ятаємо, в Берліні нещодавно прийшла зустріч лідерів Сполучених Штатів, Франції, Британії та Німеччини. Ну і автори матеріалу, які поспілкувалися із багатьма джерелами, знайомі з ходом цих переговорів і не тільки, викладають матеріал наступним чином. На цій зустрічі в Берліні Макрон, лідер Франції, і Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, дуже наполегливо просували запрошення України в НАТО. В той же час Байден, президент Сполучених Штатів, начебто дуже пом'якшив свою позицію і був відкритим до обговорення цієї ідеї. А от Шольц, німецький канцлер, продовжує виступати категорично проти. Матеріал аналізує не тільки позиції, власне, союзників по НАТО, як я вже сказала, у питанні запрошення України до Альянсу, але й можливу готовність української сторони до низки компромісів. Розбіжності в позиціях союзників по НАТО були особливо помітними якраз під час зустрічі, яку я вже згадувала, лідерів США, Франції, Німеччини та Великої Британії в Німеччині 18 жовтня. Цей факт виданню підтвердили дипломатичні джерела в Парижі та співрозмовники у Вашингтоні. За даними французьких джерел, за підсумками цієї зустрічі у Парижі склалося враження, що Сполучені Штати можуть піти на зустріч швидкому запрошенню України в НАТО, якщо кандидатка від Демократичної партії Камала Харріс переможе на президентських виборах у листопаді. Також
уточнюється, що Макрон давно наполягає на тому, аби зробити такий крок, але Шольц досі відмовляється. Натомість джерела газети у Сполучених Штатах, підтверджуючи різні підходи з цієї впливової четвірки на переговорах 18 жовтня, деталізували і причину обережності Сполучених Штатів. Судячи з усього, президент України Володимир Зеленський ще раніше – під час візиту до Сполучених Штатів дав зрозуміти, що в обмін на територіальні поступки з боку України на користь Росії він очікує отримати дещо більше, аніж туманні гарантії безпеки. Зокрема, українська влада очікує повноправне членство в Північно-Атлантичному альянсі. Запрошення в НАТО, як ми пам'ятаємо, також є і першим пунктом плану перемоги Володимира Зеленського. Ну і, як пишуть журналісти, у Білому домі починає бути помітною відкритість до цієї ідеї. Хоча ще донедавна Байден був таким же категоричним противником цього сценарію, як і Шольц. Нині ж джерела, що мають, цитую, гарні контакти з керівництвом у Києві та Вашингтоні, підтверджують обережну відкритість Америки до дискусії на цю тему. Одним із таких експертів німецьке видання називає Бенджаміна Таліса, який є директором Берлінської ініціативи демократичної стратегії та автором кількох публікацій Німецької ради з міжнародних відносин. Так от, Таліс повідомляє, що після останнього візиту Зеленського у США фактично команда українського президента, а також співрозмовники у Вашингтоні сказали йому, що наразі з'явився, цитую, простір для руху до запрошення України в НАТО. Якщо це станеться, Сполучені Штати також закликатимуть інші країни рухатись в тому ж напрямку. Акцентую на цьому увагу видання. Ми так само усвідомлюємо, що позиція Сполучених Штатів, як, ну, по суті, найсильнішого члена Північно-Атлантичного альянсу, є дуже впливовою і від неї, на неї, точніше, орієнтуються і інші держави. Сполучені Штати, як продовжує газета, ймовірно, планують переглянути поняття запрошення України в НАТО. Як підтвердило журналістам українське джерело, американці зрозуміли, що компроміс щодо припинення бойових дій можливий лише за умови отримання Україною гарантій безпеки, які захистять її від нового нападу Росії. Однак в цьому питанні є обмеження. Деякі з українських співрозмовників відзначають, що американська влада розглядає можливість переглянути саме поняття запрошення в НАТО. Наразі у Білому домі розглядають варіант про те, що це не має бути запрошенням у звичайному розумінні, а от навпаки вибір формулювань можна змінити так, аби зміст був скоріше, ну, політичною заявою, аніж справжнім запрошенням. Разом з тим, ось джерела додають журналістам, що немає поки розуміння, як це може виглядати. Ну і, звичайно, всі подібні розрахунки втратять силу, якщо Дональд Трамп стане президентом, зазначають, власне, джерела і, знову ж таки, підкреслює і акцентує на цьому увагу видання. В Україні ж бачать, що вплив Байдена в питанні НАТО зменшується з кожним днем у міру якраз наближення його до завершення повноважень. Ну і американські дипломати знають, що згасання, по суті, політичного капіталу Байдена є проблемою. Знову ж таки, це автори матеріалу цитують українських співрозмовників. Ну і фактично це робить ще складнішим завдання переконати союзників, які не наважуються запросити Україну, бо навіть оглядаючись на позицію Сполучених Штатів, в даному випадку Джо Байдена, партнери і інші країни-члени НАТО розуміють, що зовсім скоро в Сполучених Штатах все може кардинально змінитися. Ну, а переконати Німеччину в питанні вступу і взагалі запрошення України до НАТО ще складніше, аніж, наприклад, Туреччину чи Угорщину, наголошує німецька газета. Напередодні американське видання «Політико» нам повідомляло, що станом на зараз 7 країн залишаються проти фактично вступу в України в НАТО, запрошення України до НАТО. Ну і, власне, окрім там Словаччини чи Угорщини, американське видання також наводить такі країни, як Іспанія, Бельгія та Словенія, які теж, ну, скажімо так, не є активними, як мінімум, прихильниками, м'яко кажучи, такої ідеї. Але, знову ж таки, якщо говорити про ці останні три країни, то тут ми розуміємо, що вони так само
орієнтуються на позицію Німеччини і Сполучених Штатів багато в чому. Ну, а, власне, Німеччина є, як я вже сказала, і от на чому акцентують увагу німецькі журналісти категоричним, поки противником запрошення України в НАТО. А в Сполучених Штатах, схоже, позиція дещо пом'якшується. Ну, і крім того, дійсно, ми маємо ще Туреччину. Тому, фактично, можна говорити про 8 уже таких країн. Але зміни проявляються і в позиції України. Вже деякий час є ознаки того, що Київ може бути готовий піти на територіальні компроміси в обмін на вступ до НАТО, пише німецьке видання. Такий підхід враховує відкриту можливість того, що подібні територіальні поступки будуть лише тимчасовими, і фактична відмова України від територій не змінить основоположну вимогу міжнародного права, яка стосується повного виведення російських військ із української території в майбутньому. Ну, тобто, по факту, те, що вже обговорювалось багато разів, що де-юре ніхто не визнає окупацію Росії цих територій, хоча де-факто на якийсь період часу вона може зберегти над ними вплив. У цьому контексті німецька газета нагадує про низку публічних заяв Києва, власне, які свідчать про певне пом'якшення позиції. Починаючи з літа 23-го року, коли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та Андерс Фограсмусен нагадали про приклад розділеної, але згодом воз'єднаної Німеччини. Ну і дійсно ми цей діалог і цю дискусію, і витоки там могли чути і за ними спостерігати там ще справді з 2023 року і навіть, можливо, з кінця 2022. Ну, а так само ми бачимо заяви Зеленського про те, що не всі території України потрібно повертати силою. І тут є ще деякі от нові деталі, на які звертає увагу газета і власне, про що пише. Тож, план та очікування України на сьогодні, вірогідно, передбачають варіант, коли контрольовані Києвом території будуть захищені умовами 5 статті НАТО, можливо, навіть з буферною зоною на відстані близько 50 кілометрів від фронту. Ну, ми розуміємо, що це там значна лінія, якщо там говорити про такі обласні центри, як, наприклад, Харків, Запоріжжя чи Дніпро, які зараз знаходяться ближче цієї відстані до лінії фронту. Так от, тоді Київ міг би заявити, що не буде намагатися повернути силою решту територій, окупованих Росією, резюмує німецьке видання свої розмови з українськими джерелами. При цьому Україна не хоче бути ініціатором такого варіанту і чекає, що, власне, пропозицію щодо, по суті, вступу України в НАТО в обмін на тимчасову окупацію території висунуть Сполучені Штати. А причиною таких вагань офіційного Києва, як пише видання, є страх перед внутрішніми протестами проти територіальних поступок. За даними джерел газети, влада України також побоюється, що мирні сигнали з боку Києва можуть бути використані деякими союзниками як привід для зменшення поставок озброєння для української армії. Адже тоді, мовляв, на Заході може постати питання, навіщо озброювати країну, яка вже готова домовлятися. Ось так пояснюють такі сумніви автори публікації. Разом з тим, поки такі надії Україні не марні, мається на увазі, що Сполучені Штати виступлять ініціаторами такого плану, українські джерела німецької газети, обізнані із ходом переговорів, не бачать наміру Сполучених Штатів зробити таку пропозицію для України за власною ініціативою. Ці джерела припускають, що Білий Дім навпаки вважає бажаним, аби ініціатива виходила саме з Києва. І в такому разі відповідальність лежатиме безпосередньо на Зеленському. На підтримку такої позиції і Вашингтон, і Берлін мають аргумент, що, мовляв, вони роками обіцяли не вирішувати нічого про Україну без України. Тож, якби хтось на Заході першим запропонував Києву ідею запрошення в НАТО коштом територіальних поступок, це могло б бути сприйнято як удар в спину Україні. Ну і на Заході також не хочуть брати на себе ці репутаційні ризики. Ну, крім того, якщо б це сталося, згодом українська сторона могла б стверджувати, що така відмова від територій була здійснена вимушено під тиском Заходу. Що ж, наразі у контактах Сполучених Штатів та України кожна сторона, по суті,
зберігає покерфейс, як пише німецька преса. Тобто очікує, коли інша сторона зробить, власне, перший крок у цьому напрямку. Ну і що ще цікаво, на таку досить особливу увагу, фактично, на таку досить непересічну деталь звертає увагу газета, дуже специфічну проблему контактів між Києвом і Вашингтоном, як англійська мова, неочікувано, здавалося б. Як стверджують журналісти, йдеться про те, що Володимир Зеленський і його права рука, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, на переговорах із американцями часто розмовляють англійською самі, замість того, аби витрачати час на перекладачів. Але, знову ж таки, як пишуть журналісти, англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана. Відтак, американці, знову ж таки, як кажуть, власне, джерела німецьких журналістів, часто не впевнені, чи, власне, правильно сторони і правильно, власне, навіть американська сторона розуміє двох провідних політиків України, коли контактують з ними напряму. Ну і так само представники Сполучених Штатів начебто не можуть оцінити й те, чи їхні власні пояснення були конкретно зрозумілі для української влади. Ну, ми ж в будь-якому випадку розуміємо, що мова йде дійсно про специфічні, скажімо так, знання, поглиблені в англійській мові. І, відповідно, коли обговорюються такі тонкі деталі там, врегулювання війни між Росією та Україною, то, очевидно, для таких переговорів потрібно дійсно мати там глибокі знання в англійській мові. Ми, звісно, з вами не можемо оцінити, наскільки вони є глибокими в там, верхівці української влади, але, знову ж таки, от, на таку специфічну деталь звертає увагу німецька газета. Але разом з тим журналісти додають, що попри ці труднощі, згідно з інформацією від українських джерел, група американських чиновників у Раді національної безпеки США нині працює над тим, як уможливити запрошення України в НАТО. Вочевидь, мовна проблема тепер менш серйозна, знову ж таки на це звертають увагу журналісти, оскільки з українського боку детальні переговори взяла на себе віце-прем'єр-міністрка, точніше, якщо бути правильним, Ольга Стефанишина разом із начальником Генерального штабу Збройних сил Анатолієм Баргалевичем. Ну, а знову ж таки, як пишуть німецькі журналісти, Стефанишина добре володіє англійською мовою. Тож, і от такі от специфічні деталі наводить, власне, німецька преса. Крім того, чинні переговори України і Сполучених Штатів також охоплюють питання дозволу на удари далекобійною зброєю по цілях у Росії. Це відкрита інформація, яка міститься в відкритій частині плану перемоги Володимира Зеленського. Це прохання якраз і фігурує в другому пункті українського плану. Але поки що Німеччина та Сполучені Штати його відхилили, пише німецька газета. Натомість Франція та Велика Британія з іншого боку схильні сказати так. Утім, наразі з Парижа надходять сигнали про те, що між Францією та Сполученими Штатами спостерігається зближення. І знову ж таки, далі процитую фрагмент із матеріалу. Якщо Гарріс переможе на президентських виборах, вона може висловити готовність надати такий дозвіл, припускає німецька газета. А українські інсайдери також вважають, що Білий Дім поступово змінює позицію і аргументи за повільно, але переважають аргументи проти. Тоді в такому випадку уряд Шольца опинився б на самоті у своєму небажанні поглиблювати допомогу Україні. Ну і, власне, щодо якраз далекобійності, то тут ще цікаву інформацію публікує вже американська газета «The New York Times», пишучи про те, що у секретній частині плану перемоги Володимира Зеленського мова йде про прохання надати Україні ракети «Томагавк» дальністю понад 2400 кілометрів. Цей пункт начебто є в секретній частині пакету неядерного стримування в рамках, знову ж таки, плану перемоги. Як сказано в матеріалі, на думку високопоставленого чиновника США, це є абсолютно нездійсненним запитом. Я нагадаю, що Томагавк дійсно має радіус дії майже 2,5 тисячі кілометрів, і це більш ніж у 7 разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності «Атакамс», які Україна отримала цього року, і Сполучені Штати надіслали лише обмежену кількість таких далекобійних ракет. Разом з тим, за даними американської
газети, чиновники США в приватних розмовах висловлювали певне роздратування планом перемоги Зеленського, назвавши його нереалістичним і таким, що майже повністю залежить від західної допомоги.